Рустам Давлетов та Людмила Синякова своїми роботами хочуть прикрасити укриття шкіл та дитсадків Тернополя. Митці роздають картини безкоштовно. Це полотна, які вони писали під час майстер-класів. Сьогодні кожна пачка вже відкладена, нас її розсортували для садочків менших діток, для середньої школи і навіть є для коледжів, для старших класів. Тобто по віковій категорії постаралися розмежувати в кожній пачці. Щоб було цікаво всім по групам. Сім картин двохсторонніх, тобто 14 на один на одну школу. Кожен раз може заклад міняти собі експозиції, давати дітям або і там, тільки що задання. Я порахував, це близько 350 картин будемо передавати. Людмила Синякова розповіла, кожному навчальному закладу дадуть по 7 полотен, на яких малюнки з обох боків. За її словами, в дитсадки віддають картини, на яких намальовані тварини та герої мультфільмів, школам роботи із зображенням краєвидів. По картини для дитячого садка номер 22 прийшла вихователька Оксана Юрійчук. Вона каже, під час повітряної тривоги дітям розповідатимуть історії про героїв, які зображені на роботах художників. З дітками одного дня ми можемо розглядати чи малювати гномика, чи придумувати якусь цікаву історію, пов'язану з цим гномиком. Інший день можна зовсім іншу картину розглядати і вивчати з ними щось, чи придумувати якісь різні історії цікаві. Директорка Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Лідія Бачинська розповідає, учні часто з собою беруть олівці та альбоми в укриття, тому картини їх зацікавлять. Роботи планують повісити в сховищі, де під час тривоги перебувають четвертокласники. Тут буде дуже імпонувати така висока цих картин. Вздовж цієї стіни і продовження наступної стіни ми будемо таку якось думати, яким чином ми будемо ці картини розміщувати. Думаю, що це не буде в одну лінію, це буде така трошки хаотичне розміщення, щоб дітям було цікаво бачити. Більше того, навіть оці сюжетні лінії картин будуть надихати, напевно, вчителів для того, щоб проводити певні якісь майстер-класи або цікаві вікторини, використовуючи сюжет тих чи інших картин. Анастасія Косіль, новини на Суспільному, Тернопіль.